У селі Вучина прощались з колядою. Запрошуємо і вас долучитись до цього неповторного дійства. У селі Бучина за ініціативи керівника народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька» Наталії Ковальчук та спільно з настоятелем храму Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви отцем Ярославом Білим вперше відбулось неповторне дійство прощання з колядою, яке у такий важкий час принесло краплинку радості, надії на мир у наших серцях, родинах, у містах і селах України. Коляда – це той ключ, який з легкістю відмикає брами людських сердець і робить їх здатними збагнути глибокий духовний зміст величного, божественного таїнства воплочення Божого Сина. Про народження Христа велично співаємо, Сина Божого в піснях щиро прославляємо. І якщо у вашім серці живе Божа віра, разом з вами у цій хаті задзвенить колядка щира. Пречистая Діва Сина породила, ой, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. За звіздою, за звіздою йдуть покорі три славні царі. Мама!
граф, і хотів би щиро подякувати цьому ансамблю «Криниченька», які приїхали до нас, щоб сьогодні разом з нами духовно піднести, щоб разом з нами тут, цій старенькій церковці, прославити новонародженого Спасителя. Нехай же Господь Бог це новонароджене дитятко зійшле вам те Боже благословення, щоб ви і надалі ті свої таланти далі примножували і примножували, щоб ви своїм співом завжди приносили ту радість для свого нашого українського народу, приносили ту прославу для Господа Бога. Тож нехай Господь Бог за цю ваше духовне піднесення, нехай зійшле вам те своє благословення, нехай пошле вам натхнення додалі до подальшої вашої ще праці. Нехай благословить новонароджений Спаситель силає вам довгі роки життя, років здоров'я, в радості, в різних достатках і сотворить вам многі і благі літа. Многая літа! Після вступної частини у храмі свято продовжилось на вулиці. Спалювали дідуха, усі разом проганяли зиму і закликали весну. Господарям, що так гарно нас приймав, що так гарно нас приймали, ми до дихом пригощав. Допоки у наших домівках будуть лунати колядки, доки звучить пісня, доти непоборним є наш народ. Так хочеться вірити, щоб усі побажання, які прозвучали на дійстві, збулись. Щоб в Україні, такій багатій і пісенній країні, були мир, злагода, панувало добро, щирість, милосердя. Щиро молімось Богу, Божому дитятку, щоб здійснились усі бажання, щоб нарешті запанував довгоочікуваний мир і лунала пісня на прославу Божу.